Є у них умовний знак, таємний чи дуже. На пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам в толки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Курчатко. О, Чудаков сніданок готує. Тільки при такій температурі яйця не зваряться. Ти що робиш? Вище цієї межі яйця нагрівати не можна. Чому? Курчат загубиш. Яких курчат? Ти хоч знаєш, що це таке? Я думав, яйцеварка. Яка яйцеварка? Отже так, я забороняю тобі підходити до цього приладу. Зрозумів? Зрозумів, зрозумів. Дідусе, а що це за прилад? Це інкубатор. Щоб із яйця вилупилося курча, його довго висиджує мама-квочка, зігріваючи своїм теплом. Інкубатор – це прилад, котрий замінює майбутнім курчатам мам. У ньому завжди тепло, як під крилом у курки. Але не спекотно, інкубатор навіть перевертає яйця, щоб вони прогрівалися з усіх боків. Курчата, виведені в інкубаторі, нічим не відрізняються від звичайних пташенят. Фаєре! Що? Така гроза страшна! Давай боятися разом! А я не боюся! Я теж! Я пожартував! Як ти гадаєш, курчатам страшно! Ой, масечки! Ух ти! Оце так удар! Навіть електрику вимкнуло! Ой, інкубатор вимкнувся! І температура падає! А це небезпечно для курчат? Гадаю так, тут холодно. Що ж робити? І дідуса немає. Рятуватимемо курчат самі. Нолику, відчиняй дверцята. Допоможи! Не можу, мені дідус заборонив підходити до інкубатора. Спробуй ще. Не можу. І я не можу. Курчата загинуть. Або пан, або пропав, лише не виказуй мене, дідусу! Не видав! Ура! Рано, ура! Ми зігріємо курчат свічкою. Клас! А тепер, ура! Тепер, так. Дивись! Горобці, качки, лелеки, страуси, всі птахи відкладають і висиджують яйця. І не тільки птахи. За допомогою яєць розмножуються змії, крокодили та черепахи. Щоб зберегти своїх дитинчат, вони ховають клапку в найбезлюдніших місцях – у кущах, у тріщинах скель, у піску. Між іншим, ікра – це теж малюсінькі яйця без шкаралупки. Із риб'ячої ікринки вилуплюється мальок, потім він виростає у велику рибу. А з жаб'ячої ікринки з'являється пуголовок, який згодом перетворюється на жабеня. А про динозаврів ви чули? Це гігантські ящери, які жили мільйони років тому. Вони теж вилуплювалися з яєць. А чому немає електрики? Мабуть, через грозу вимкнулась. Це катастрофа! У мене ж там інкубатор! Хтось запалив свічку. О, температура в нормі. Ану, зізнавайтеся, хто це зробив? Нолику, не виказуй. Це я. Ти один? Я один? Звісно, мені ж не можна. Звісно? Я можу.
можна, можна. Один кажеш. Молодець. Ти врятував курча. Герой. Ось, Файре, бери приклад. Нолику, оголошую тобі подяку. Друзі, почалося. Гаразд, Файре, і ти підійди, я дозволяю. Курчаточко, яке гарненьке. Жовтеньке. Просто красень. Файре, що? Але ж це ти його врятував. Дивись! Інструменти. Я вам зараз таку річ дістану. Усе, як було, розкладу. А як було? Ти у ящик зазирни. Бачиш, для кожного інструмента своє місце. Спробуй забити цвях або просвердлити отвір голими руками. Еге ж, не можеш. А за допомогою інструментів це дрібниці. Звісно, якщо ти вмієш ними користуватися. Інструменти люблять порядок. Якщо молоток розхитався або свердло затупилося, працювати ними не можна, це небезпечно. Після роботи інструменти слід класти на місце, бо потім не знайдеш потрібну річ, хоч увесь дім переверни. Так, обценьки сюди, гайковий ключ сюди. Це свердло сюди не увійде. Давай поміняємо місцями. О, а це що за інструмент? Ця гостра залізяка – ніщо інше, як стамеска. Ого, Сімко, ти просто поет! Ось іще віршик-загадка. Кругла та не таблетка, все вимірює. Рулетка! А мене, мене, можеш виміряти? Ой, Нолику, ти виріс. Твій зріст приблизно 1 сантиметр. Клас! Я теж придумав загадку! Щоб забити нам гвіздок, допоможе... Молоток! Я перша. Клади його сюди. А тепер ви вгадайте. Як же спритно, як же прутко крутить гвинтики... Відкрутка! Я перша завжди. Правильно! Гаразд, Дім-Дімичу, слід поспішати. Дивись, скільки ще розібрати залишилося. Люди, як і фіксики, використовують у роботі сотні різних інструментів. Для кожної справи свій інструмент. Наприклад, цвяхи забивають молотком, а от шурупи і гвинти не забивають, а загвинчують. Для цього потрібна викрутка. Гайковим ключем загвинчують гайки. За допомогою леща закріплюють деталь, а дрилем свердлять отвори. Аби щось відпиляти, використовують ножівку. Це така невелика пила. Пасатижами можна перекусити дріт або зігнути його. А якщо потрібно щось обточити, працюють напилком. Той, хто вміє правильно користуватися інструментами, може змайструвати що завгодно. Порядок. Ой, а це куди? А що це за інструмент? Не знаю. Тут і місця для нього немає. А ти його викинь. Ти що? А раптом він татові потрібен. Щось ми наплутали. Тату прийшов. Дім-Дімичу. Я тут. Читаєш? Молодець. Ой, куди вона поділася? Хто? Я під ніжку поклав залізячку, щоб стіл не хитався. А вона зникла? От так інструмент. Ти не брав? Я? Ні. Певно, вона під столом. А ти під диваном подивись. Гаразд. Щоб ми дістали залізячку з ящика. Треба допомогти. Треба.
знайшов? Ні. І я ні. Так ось же вона. Я ж казав, під столом. І справді, як же я її не помітив? Може, ти просто на роботі втомився? Можливо. Ти диш. Що? Я кажу, ти диш. Ти диш? Гарне слово. Інструкція. Ай! Найдуть. Спробуй навпаки вставити. А ви інструкцію читали? Інструкції – це для чайників. Без інструкції обійдемося. Ну-ну. Що ж таке? Ай! Моя батарейка! Інструкції дають нам корисні поради. Інструкція до шафи радить, як її правильно зібрати. З інструкції до телевізора можна дізнатися, як налаштовуються програми. На коробці з кашею написано, як її потрібно варити, а до ліків додається інструкція, в яких випадках і яким способом їх слід приймати. Читайте інструкції, і ви уникнете багатьох неприємностей. Знайшов, ось вона! Ось тобі, Дім-Дімичу. Ого! Новий стілець, тільки його ще треба зібрати. Боюся, сам ти не впораєшся. Чому це? Ще як впораюся? Збереш до обіду? З мене морозиво. Ескімо! Два! Спочатку збери. Дім-Дімичу, а можна я теж стілець збиратиму? Можна! Спочатку інструкцію прочитайте. Ну ти, Сімко, зануда! Що, я стільців не бачив? Зберемо! Твоєї інструкції. Ну що, Дім-Дімичу, зібрав? Мама каже, обід готовий. Ще дві хвилини. Сімко, допоможу. Чим? Скажи, що там в інструкції написано? А, про інструкцію згадав. Гаразд, допоможу. Отже так, бери цю деталь і он ту, а ти, Нолику, неси гвинт. Та не той, довший. Перші табурети і лавки з'явилися ще в стародавньому Єгипті. Табурет фараона був особливим зі спинкою. Вважається, що саме трон фараона став першим стільцем. Тривалий час стілець був предметом розкоші. Багаті вельможі навіть у гості ходили із власними стільцями. І що поважніший був пан, то вищою була спинка його стільця. Лише в 19 столітті стілець прийшов до кожної оселі, яких тільки стільців не роблять у наші дні, із дерева, із пластику, із металу, і на ніжках, і на коліщатах, і складні, і дитячі, і ще всякі різні. Ну як би люди сиділи за столом без стільців? Фух, здається, встигли. Докручуй швидше. Нолику, потрібен ще гвинт. Більше немає. Шукай давай. Я вже все обшукав. Дім-Дімичу, я йду. Нолику, виручай. Як? Стань гвинтиком на хвилинку. Ну, якщо лиш на хвилинку. Готово. Зібрав. Ха, ну, молодець. Мамо, я виграв морозиво. Уявляєш, сам зібрав стілець. Розумака. Ось, посидь. Ух. Так, ти не вкрутив один гвинт. Та я вкрутив.
просто це... Що просто? Хм, та ось ж він. Тепер не викрутиться. А от морозиво ти програв. Ну що, майстер-лумайстер, обідати? Так, я зараз. Де цей нолик? Утік. Зрадник. Зовсім ні. Ти його просив побути гвинтиком лише хвилинку. Хвилинка минула. І де він тепер? Он, вивчає інструкцію до годинника. Чуєш, Дім-Дімочу, ми, виявляється, в годинник не ту батарейку засовували. Тут потрібна ось яка. Я ж казала, не хочеш бути чайником, читай інструкції. Годинник. Обходь ліворуч. Не треба, вилетиш. Не вилечу. Я ж казав. Ти мені? Ой, ні. Догрався, вже з комп'ютером розмовляєш. Так, здається, на сьогодні досить. Ну, мамо, ще трошки. Даю тобі півгодини до вечері, а потім ніякого комп'ютера. Ну от, за півгодини всі рівні не пройти. Навжиш. А якщо розтягнути ці півгодини? Як? Можна стрілки на годиннику назад перевести. Помітять. А давайте просто уповільнимо годинник. Це як? Такі речі слід знати. У старовинних годинниках була така штука – маятник. Маятник рівномірно гойдається і регулює швидкість руху стрілок. Якщо його подовжити, він починає гойдатися повільніше, і годинник уповільнює рух. А з укороченим маятником годинники йдуть швидше. У сучасних годинниках маятник – рідкість. Замість нього використовується пружинка або електронний чип. Але годинник, як раніше, можна уповільнити або прискорити. Налягай! Ого! І справді повільніше пішли. Ну, тепер ти награєшся. Тільки треба і на кухні годинник уповільнити. Так, і інші годинники в домі. Тут ми подовжуємо маятник. Так! І годинник йтиме повільніше! Тиш! Майра, от іще годинник. Уперед! Все! Ми в усьому домі! Годинник упильнили! Молодці! Так! Дім-Дімочу, ти крутий! Ух ти! Оце так! Нічого собі, ти молоток! Так, нічого не розумію. Обірно. Так, я все пройшов. Дякую, ви просто... Володарі часу. Так, ось тільки їсти хочеться, а мама на вечерю не кличе. То півгодини ж ще не минуло. Чим це пахне? Щось згоріло. Що сталося? Пожежа? Дивно. Я все робила, як зазвичай, і за часом усе точно, а курка згоріла. Може, годинник зупинився? Та ні. Іди! Готуватиму тобі кашу. Знову каша. Мамо, я зараз! Бачили, що ви накоїли? Володарі часу! Зараз же прискорте всі годинники! Гаразд, гаразд, прискоримо. Навіть іще швидше зробимо. Чого лише не придумували люди, щоб вимірювати час? Якщо встромити в землю палку, тінь від неї протягом дня рухатиметься по колу. Ось вам найпростіший сонячний годинник. Потім придумали водяний годинник. У ньому час вимірювали по тому, скільки води витекло зі жбана. А коли воду змінили на пісок, вийшов пісочний годинник. Але по-справжньому люди навчилися вимірювати час, лише коли винайшли механічний годинник.
Його робили і величезним, і зовсім маленьким, наручним. Потім з'явився зручний електронний годинник, яким усі ми користуємося. А найточніший годинник – атомний. По ньому звіряється увесь світ. Дімичу, чого це в тебе будильник дзвонить посеред ночі, га? А хіба ще ніч? У вікно подивись. А за годинником уже ранок. Дивно. Це ми вчора із Фаєром годинник прискорили. От будильник раніше і задзвонив. А навіщо прискорили? Дім Дімич просив. І що тепер робити? Як що? До школи йти. Жартую. Лягай, спи до ранку. А я поки поверну все, як було. А можна я допоможу? Це вже ні. Від вас, хлопців, самі лише проблеми. Труби. Тема нашого уроку – труби. Подивіться, скільки їх у лабораторії професора Чудакова. Ось. І ось. І ось тут. І там. Хто знає, де застосовуються труби? Ігрек? У водопроводі! По них вода тече! Нолико, у школі перед відповіддю піднімають руку. Ігрек? Труби. А ще в каналізації. А я питав Ігрека. По трубах газ подають. Ти заважаєш. Із печей дим виходить із труби. Нолико, це хуліганство. Геть із класу. Отже... Шланг у душі! Теж труба! Я кому сказав? Ой. І у пилососа труба! Хм... І ще підзорна труба, щоб у далечінь дивитися! А давайте тихенько втечемо. Правильно! А він нехай собі кричить. Шш. А ще на трубах дудять! Ту-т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 у
Знань у нього поки замало, але це не заважає йому лізти, куди заманеться. І від того він нерідко потрапляє у халепу, а мені і батькам доводиться його рятувати. Ні, Нолик не шкідливий. Він веселий, допитливий, просто трохи впертий. До того ж, він порушив головне правило фіксиків – уникати людей. Адже це Нолик першим почав дружити з Дім-Дімичем. Правда, я теж. Але Нолик перший. Хоча, першим був Дідус. Це ж він іще багато років тому подружився із професором Чудаковим, в лабораторії котрого ми зараз вчимося. Виходить, що Нолик увесь у Дідуса. У свого дідуся. Що ж, продовжимо. Труби... Ой, а тут скільки трубок! І скляні! І резинові! О, а стержень у руці! Це ж теж труба! Ха, замовк! Приклади скінчилися. Фу. По трубах катається в аквапарку! Теж труба! І у гармати! Ой, а тут у трубі тріщина! І ще ж капає! І шипить! Шипить? Де? Як я покажу, якщо мене вигнали? Що тут у тебе? Ось, труба протікає! Кислота капає! Це небезпечно? Ще пак. Зараз як вибухне. Де професор Чудаков? Він пішов обідати, а у нього тут аварія. Спокійно. Файр, Верта, перекрийте он той краник. Сімка, неси помагатор. Будемо лагодити трубу. Головне, щоб труба не протікала. І зробити таку трубу непросто. Металеві труби згортають з листа металу і заварюють шов. А
Але шов може розійтися, тому люди навчилися робити труби без шва. Їх витягують з гарячого металу на спеціальних прокатних станках. А пластикові труби просто вичавлюють, як макарони. Гарячий пластик застигає і виходить труба. Своєчасно встигли. Нолику, ти молодець. А ти де? Пішов. Нарешті вже. Я тут. Нолику, дякую за пильність. І дозволяю повернутися до класу. Тріщ! Але за умови. Говорити лише, коли тебе запитають. Отже, труби. Ігреку, продовжуй. Ну? Та Нолик же все сказав. Нолику. Не все! Соломинка для коктейлю, труба і макарони – це труби з тіста. А ще ці, як їх? Ну, дірки в горах. Які дірки? Вулкани? Ні, не такі дірки, а такі. Тунелі?